не пускали насправді до обласної ради, до приміщення обласної ради виконувати свої обов'язки декількох депутатів, багатьох депутатів, скажімо так, і це викликало справедливе обурення. Я сьогодні мав розмову з Сергієм Слабенко, який так само мав подібну проблему. Він мені сказав, що і Святослав Іванович Кравчук мав подібну проблему. Тобто, може, я когось не назвав, тобто депутати вже сьогодні стикнулися з рядом проблем і, ну, скажімо так, ускладненим допуском до виконання своїх обов'язків. Мене ж охорона, приватна охорона, я не знаю, до речі, що це за охорона і що це за люди, мене не пустили на засідання комісії, яка була при голові обласної ради, де проходило обговорення бюджету. Я назвав людям, що я є депутатом обласної ради, йду виконувати свої обов'язки, але люди, які були без знаків, ну, які б їх вирізняли, які були в цивільній формі, які відмовились називати, хто вони і що вони, серйозно, скажімо так, називати, хто вони і що вони представляють, яку структуру представляють, вони мене не пустили на в приміщення обласної ради і обласної державної адміністрації, мотивуючи відсутністю депутатського посвідчення. Той, хто відповідає за приміщення, каже, що ці люди не працюють в цьому приміщенні. З ними немає, очевидно, як на мене, жодного договору. Якщо це буде заключено заднім числом, то ну, якби сьогодні пан Талашко відверто говорить, що ви тут знаходитесь, не повинні тут знаходитись, це не ваше місце. Тобто це люди, які не працюють на приміщення обласної ради і не мають жодних стосунків з керівником приміщення обласної ради. На моє друге. На моє прохання представитись, назватись. Ну, ви чули, що чоловік назвався, що він є Віктор Федорович Янукович. Ніякої охоронної фірми, ніякої охоронної структури, ніяких підстав тут перебувати люди не назвали. В приміщенні обласної ради завжди знаходився пост міліцейський для того, щоб забезпечувати правопорядок, для того, щоб можна було уникнути різноманітних заходів, які могли б трапитись. Але він був скоріше символічним. Ніякого навантаження він такого серйозного він ніколи не ніс, наскільки мені відомо. І от з приходом Ігоря Петровича Палиці і очолюванням його обласної ради сталися, як на мене, заходи, які обмежують права не тільки депутатів, але й громадян, і засобів масової інформації щодо висвітлення діяльності органів влади, як обласної ради, так і обласної державної адміністрації. Вони обмежують права громадян в доступі до 8-поверхового приміщення, де знаходяться робочі структури обласної державної адміністрації, обласної ради, куди будь-який громадянин України має право вільного доступу прийти і вирішувати свої питання. Ніде, в жодному документі, в жодному регламенті, в жодному законі і в Конституції не вказано, що на сьогоднішній момент часу громадянин повинен, ідучи вирішувати свої питання в державному органі влади чи в органі місцевого самоврядування, повинен мати з собою будь-які документи. Такого не вказано.